У прямому ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». У студії працює ведучий Олександр Курта. Вітаю! У цьому випуску ми розкажемо про таке. Пам'ять 24-річного Рома, котрий загинув внаслідок нападу на табір у Львові, вшанували сьогодні в Ужгороді. 10-годинний концерт-інтерв'ю піаніста Майкла Кауфмана-Портнікова завершився в Ужгороді. Музикант встановив рекорд України. Пам'ять 24-річного Рома, котрий загинув внаслідок нападу на табір у Львові, вшанували сьогодні в Ужгороді. Про це повідомив організатор заходу Мирослав Горват. Нагадаю, торік, 23 червня, близько опівночі, люди у масках напали на ромський табір. Внаслідок сутички загинув мешканець села Серне Мукачівського району. Ще трьох закарпатців госпіталізували з ножовими пораненнями. Сьогодні в Ужгороді згадували ту подію, на площі Народній влаштували мирну акцію. Ібо Ярай приїхала на акцію з села Баркасово Мукачівського району. Вона одна зі свідків минулорічного нічного нападу на ромів на Львівщині, коли вбили її чоловіка Давіда. Разом вони прожили 7 років і виховували 2 племінників. Ну, мені дуже плохо, вже немає поп Давід. Мені дуже погано, що вже нема поп Давіда. Ми тоді сиділи, я, чоловік, він уже спав. Ми не знали, що вони прийшли. Там було багато хлопців у чорних масках. Я не бачила, дуже багато їх було. Був молоток, ніж був, усе було. Я побачила, що чоловіка зарізали. Він помер. Дуже багато швидких приїхали. Мене вже теж порізали туди. Багато, дуже багато, скорі прийшла. Ми вже, ну, вже теж мене різали туди. Один із учасників акції Іван Балох про подію минулого року чоловік каже так. За те, що він ром, його вбили. В Закарпатті не так знайти роботу легко. І вони поїхали туди на заробітки заробляти. Чесно, не крали, нічого не робили. І тут вечором прийшли люди, які спали, вимучені, діти. І вони просто взяли ножом і просто вбили чоловіка. Якщо ром краде, або що зробив погано, він повинен сидіти по Конституції України, повинен сидіти в тюрмі. Але не всі роми такі погані, як ми думаємо. Я ціню, я люблю свою Україну. 10 дітей у мене, тут живу 35 внуків. Наша Закарпатська область, вона найбільш національна. І за то ми повинні бути примером не тільки для України, а для всього світу. Ужгородець Цину Балох також долучився до акції на площі Народній. Ми цигани, ми роми. Ми роми, такий же народ України, як і українці. Ми повинні поважати одне одного, повинні всі разом працювати. Ми також народ України, просто нацменшина і все. А так ми ті ж самі люди. Ми маємо очі, просто колір шкіри інший. Я думаю, що треба любити одне одного. Просто цвіт кожи другой. Я думаю, що треба любити друг друга. Загалом на Закарпатті проживає понад 100 ромських громад, повідомив правозахисник, організатор акції Мирослав Горват. Про безпеку ромської нацменшини в області висловлюється так. З того часу, коли вбили Давіда, ми почали задумовуватися про серйозну небезпеку щодо ромських громад, які проживають на Закарпатті. Ми з того часу дійсно з правоохоронними органами є співпраця. Ми постійно спілкуємося і наголошуємо про небезпеку ромської громади. Ми постійно говоримо про ту міграцію, яка відбувається по Україні. Тому що, ви знаєте, з Закарпаття дуже багато людей виїжджають по всій Україні. У Львів, Київ, Житомир, інші міста, де наші роми виїжджають. На заробітки. За словами Мирослава Горвата, на акції було близько 20 ромів. На неї запросили також представників управління національностей та релігії Закарпатської ОДА. До заходу вони не долучилися. Начальник управління Йосип Резеш, а також його заступниця, на телефонні дзвінки нашої редакції не відповіли. Ми готові оприлюднити і їхні коментарі щодо мирної демонстрації на площі Народній. Нагадаю, вчора у Львові відбувався судовий процес у справі нападу на табір ромів. Справа розглядалася у Сихівському райсуді Львова. Через вік підсудних слухання проводили за закритими дверима. За словами адвоката позивачів Дмитра Швеця, розглядали справу без участі потерпілих, оскільки їм важко добиратися до Львова через фінансове становище. У справі підозрюють 10 людей, з них 9 неповнолітні. 2 наразі перебувають під вартою. Продовжується судовий розгляд справи. В минулому судовому засіданні були допитані потерпілі, будуть досліджуватися власне матеріали справи і в подальшому будуть допитуватися свідки та обвинувачення.
10-годинний концерт-інтерв'ю піаніста Майкла Кауфмана-Портнікова завершився в Ужгороді. Музикант встановив рекорд України. Про це повідомила продюсерка піаніста Єлизавета Боровцова. Розпочався виступ о 9-й годині на площі Театральній. Музикант відіграв на синтезаторі 10 годин поспіль. Одночасно з цим спілкувався із присутніми. Концерт транслювався у прямому ефірі на радіо ТСФМ. Деталі у сюжеті. Ось так розпочав 10-годинний концерт-інтерв'ю піаніст-віртуоз Майк Кауфман-Портніков. За його словами, Ужгород став другим містом, де організували такий концерт. Ужгород – це місто, яке прикордонне, і саме в прикордонних місцях іноді твориться та сама історія, яка потім вписується в підручник. Отак під музику, під співи, дивлячись на прекрасних жінок, можна щось придумати, щось вигадати, з кимось домовитись і замість війни створити мир. Минулого року 12-годинний концерт відбувався у Києві, каже піаніст. Це було на захист бранців Кремля. 12 годин поспіль, без їжі, майже без води і без жодної зупинки я грав гімн України у різних, ну таких, це не варіації, це у різних відчуттях, скажімо так. Це було від симфонії до рок-балади. Ідея організувати концерт-інтерв'ю в Ужгороді виникла під час спілкування Майка Кауфмана-Портнікова в ефірі на радіо ТСФМ, розповів радіоведучий Антон Штурмаревич. До нас приходив на ефір якраз коли це все і придумалося. Причому придумалося абсолютно спонтанно під час спілкування на радіо в прямому ефірі. Після цього ми подумали, а чому б не зробити щось таке сумісне, цікаве. Причому ініціатива була Майка. Послухати концерт вирішили Семен та Олександра Махліни. Разом із ними прийшли діти. Це щось неймовірне для Ужгорода. Це робиться в усьому. Взагалі ми любимо класичну музику. Діти та вчаться музиці, тому прийшли обов'язково подивитися. А взагалі до музики привчати. Ну, тому що музика допомагає розвитку і фізичному, і психологічному, і заспокоює, і дарує гарні емоції. Музикант планує побити рекорд України, каже продюсерка піаніста Єлизавета Боровцова. Такого концерту, інтерв'ю ще жодного разу не було в світі. Ми це відслідковували, шукали, але не знайшли ані в книги рекордів України, ані в реєстрі, ані в книги рекордів Гіннеса. Він грає 10 годин, це фіксується радіо ТИСА, це йде у прямій лайв-трансляції, вже у прямому ефірі. Це фіксується у соцмережах. На концерті піаніст грає класичну музику, рок-н-рол та психологічні портрети слухачів. Представники ініціативної групи, яка виступає проти будівництва вітряків на Боржавській полонині, зустрілися сьогодні із виконувачем обов'язків голови Закарпатської ОДА Іваном Дороном. Участь взяли також екологи та юристи. Представники ініціативної групи подали в суд на департамент екології ОДА, який дав дозвіл на будівництво вітряків, розповів організатор зустрічі Віталій Грегор. Клопотали про створення робочої групи. Знайдена домовленість попередня із керівництвом обласної адміністрації про те, що така робоча група потрібна. Потрібно напрацювати шляхи скасування цього висновку, яке можливо наразі лише в суді, оскільки департамент екології вже не може скасувати той висновок, навіть при тому, що він розуміє, що він був виданий з грубим порушенням законодавства. Ми подаємо звернення на ім'я керівника письмове з обґрунтуванням створення робочої групи з проханням визнати позов департаментом екології, поданий екологічною організацією, тобто скасувати, зробити всі заходи щодо скасування висновку, виданим департаментом екології щодо будівництва цих вітряків на полонині Боржава. Ми домовилися, що перше засідання має бути на слідуючий тиждень, тому що 16 липня суд. Ми би хотіли напрацювати якісь матеріали для того, щоб подати їх до суду із новими обставинами, які, в принципі, були мені сьогодні представлені.
Квест «Таємниці старовинного Ужгорода» відбудеться 24 червня на площі Петифів в Ужгороді. Програма заходу розрахована на 3 години. Участь у ній безкоштовна. Долучитися можуть діти віком від 10 до 16 років зі всієї області. Для цього потрібно подати заявку до громадської організації «Щасливі діти». Учасників ділитимуть за віком на 2 групи, по 10 в кожній. Проводитимуть квест гіди-екскурсоводи та волонтери. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 20:30.